Які сьогодні живуть в українській державі. І саме ми тут, на Львівщині, де серце, де душа України, повинні продемонструвати всьому світові, що будь-яка мова має право на те, щоб використовуватись. Будь-яка культура має право бути на те, щоб представлена. Тому що ми всі є громадяни однієї української держави. Але ми є всі рівні, і ми обов'язково пам'ятаємо ті коріння, звідки пішли наші предки. І ми повинні шанувати їхні традиції, їхню мову, їхню культуру. Я дякую вам за те, що ви сьогодні на площі, тут перед Львівським оперним театром. І я переконаний, що теплотою наших сердець і гарячим подихом ми обов'язково розженемо хмари. Дякую і ще раз вітаю вас!